Слава Україні, пані та панове! Наш проєкт «Проти англізм» триває. Сьогодні говоримо про надзвичайно поширене слово, яке ви не згадуєте у своїх коментарях. Натомість всі ми, які живуть в інтернет-мережі, обов'язково мають справу з такими створіннячками, що складаються із трьох букв. Що ж це за створіннячка, які ідентифіковані сьогодні звукосполукою «б», «о» і «т» – боти? Ми говоримо сьогодні про ботів. Найприступніше джерело, яким є Вікіпедія, дає визначення поняття робота як загальноочевидне. Бо бот, нагадаю вам, це всього-навсього усічення від слова робот. Усічення першої частини цього слова. Усічення першої частини цього слова у мовознавстві з огляду на грецький термін називається апокопа. Вікіпедія вказує нам, що бот походить від робот, а робот, панове, це англійське слово. Почули? Робот – це англійське слово. Наше завдання, власне, полягає у тому, аби з'ясувати, чи це справді англійське слово, чи щось інше. Отже, яке ж ми читаємо визначення поняття робот у приступних джерелах? Що ж таке робот? Це, начебто англійського походження, спеціальна програма, що виконує автоматично і або за заданим розкладом які-небудь дії через ті самі взаємодійники, наголошую на слові «взаємодійники» і пропоную це слово як відповідник до англійського інтерфейс, бо англійський інтерфейс теж не зовсім англійський, тому що має префікс «інтер», але ми колись про це поговоримо окремо. Отже, використовують ті самі взаємодійники, що і звичайний користувач. Під час обговорення комп'ютерних програм термін вживають здебільшого щодо інтернету. І ми, власне, в тому сенсі і стикаємося з ботами. І роботи призначені для виконання механічної, одноманітної, запрограмованої інформації. Що ж означає це слово в англійській мові, якщо наші приступні відкриті джерела ідентифікують його як англійське слово? В англійській мові це слово має кілька значень. Ми з вами домовляємося, що ми паралельно вивчаємо дві мови. І в англійській, і українську, і, звісно, заходимо в ще інші мови, бо це все несамовито нас збагачує. Проте, лише знання своєї мови робить нас панами у власному домі і гарантує нам нашу країну, наш дім і нашу систему цінностей, понять і суджень. Отже, що означає це слово в англійській мові? Перше значення – робот, але також і переносне значення – механічна людина. Навколо нас тих механічних людей надзвичайно багато. Саме ці механічні істотки і обирають нам таку недолугу владу, бо вони самі, неймовірно, механічні. У них закладено механізм зазвичай – їсти, випорожнитися, піти на 90-й квартал і проголосувати за собі подібних, тобто дебілуватих. Для мене це роботи. Друге – це автомат в англійській мові. Це телемеханічний пристрій. Третє – це автомат управління. Я вам нагадую слова, значення слів, значення слова робот в англійській мові. Четверте значення – переносне. Це також про значну частину суспільства, яке крутиться біля нас. Це бездушна людина, людина-машина. І врешті останнє значення – автоматичний сигнал вуличного руху. Всі ці значення ми можемо прочитати у великому англо-українському перекладному словникові 2011 рік. Це приступне джерело, яке має бути підручною літературою для кожного з нас. А тепер переходимо до іншої лексичної одиниці. До цієї лексичної одиниці, що виникла способом усічення першого його складника – бот. Що ж таке бот? Бот – це те саме, що робот. Нагадаю, це автономна програма в інтернеті,
автономна програма в інтернеті або іншій мережі, що може взаємодіяти із системами або користувачами. Але, шановне панство, бот в англійській мові має ще одне надзвичайно цікаве значення. І нам це значення в англійській мові треба знати, щоб розуміти, чому воно, це слово, так поширилося в англійському просторі і в нашому просторі, і в інтернет-мережі. Отже, бот – це омонімна лексема. Омонімна, тобто збігається за звуковою оболонкою, але має абсолютно різне значення. Не полісемна, тобто не багатозначна, а омонімна – це личинка, мотиля чи метелика, який є внутрішнім паразитом тварин. Зазвичай він живе в шлунку і, проходячи через шлунково-кишковий тракт його носія, тобто людини, осідає в ґрунті. Це бот. І таке значення слова бот в англійській мові зафіксовано від 16 століття. І, як кажуть приступні джерела, це значення англійці запозичили чи з голландської, чи з фризької, чи з верхньонімецької, але в будь-якому випадку оце бот в англійській мові існує віддавна із тим другим значенням, яке сьогодні ми маємо за омонімне. Отже, шановне панство, коли ж слово «бот» почали вживати як усічення від лексичної одиниці «робот», зокрема у сфері відкритого простору? Кажуть, що почали його вживати, починаючи з 60-х років 20-го століття. Отже, як бачимо, тут личинка ні до чого. Бо личинка функціонує в англійській мові із 16 століття. Є вже навіть і складний похідник чат-бот, у яких ми також з вами сидимо, тому що це служба обслуговування клієнтів, щоб відповісти на запитання щодо товару. Але ця служба обслуговування клієнтів поширилася і на інші інтернет-мережі, зокрема на Телеграм. У мене також є свій чат-бот в Телеграмі. Про слово «чат» ми поговоримо з вами окремо. Проте, найосновніший посил нашої сьогодні з вами розмови. Проте, чи справді слово «робот», а отже слово «бот» у першому, а не омонімному значенні англійське, чи воно походить з англійської, як це вказує наша Вікіпедія, і деякі поклики на лексикографічні англійські джерела, що не роблять їм чести? Звісно, що ні. Абсолютна брехня. Терміну «робот» цього року виповнюється 100 років. Отже, ми маємо привід з вами сьогодні навіть посвяткувати. Тому що термін «робот» народився у 1921 році. І термін «робот» має свого автора. Тобто це і індивідуалізм. Тичне, якщо можна так сказати, особистісне слово. Автором цього слова вважають Чеха. На перший погляд, це видатний чеський прозаїк рівня нашого геніального і неперевершеного Михайла Коцюбинського – це Карл Чапек. Коли Карл Чапек в 1921 році, а може раніше, створив п'єсу, яка називалася «Розумові універсальні роботі», так? Тобто R-U-R, коли він написав цю свою п'єсу, то там вжив оце слово «робот». І це під цим словом «робот» крилося дуже своєрідне значення, зовсім не те, у якому ми сьогодні це слово використовуємо. Це одухотворені потвори. Потвори на зразок чудовиськ, які хоч і є біологічними істотами, але їх можна скласти з окремих запчастин, як тут кажуть. Тобто частин, які ви собі залишили про запас. Звідси це складне слово. Отже, спершу для таких людиновидних істот видатний чеський письменник Карл Чапек використав, увага, запозичене з латинської мови всім нам відоме слово «лабор». Бо всі ми дуже добре знаємо, що таке лабораторія. А лабораторія означає праця з латинської. А нашою мовою, якщо ми це будемо перекладати, ми отримаємо чудовий суфіксальний похідник, що звучить як робітня. І ось Карл Чапек поділився тим латинізмом зі своїм братом художником, який в той час
час стояв біля мольберта і щось собі малював. І Карл Чапик каже до свого брата, який називався Йосифом: «Щось негарно звучить нашою мовою лаборджі». На що Йозеф Чапик, не відриваючись від мольберта, каже: «Так назви не лаборджі, а назви просто тих істот удухотворених, але потворних. Назви їх просто роботами». Ось так легко з уст художника злетіло це слово, без якого ми собі не уявляємо нашого життя. Тоді виникає, звісно, запитання, чи пов'язане слово «робот» з нашим загальновживаним українським словом «робота». А це вже ми поговоримо трошки пізніше. Отже, шановне панство, 1923 року цю розкішну п'єсу Карла Чапика, яку я вам називала «R.U.R.», переклали англійською мовою. І відтоді слово «робот» зайшло куди? Зайшло в англійський словник. В який англійський словник? В Оксфордський словник. Про це ви можете прочитати інформацію в нашому розкішному етимологічному словникові української мови, а також і в інших джерелах. Але це ще не все. Не штука слово народити. Треба слову дати крила, щоб слово полетіло. І знаєш, це як нашому слову «мрія». Михайло Створицький його створив, але мали бути дві жінки, які дали крила цьому слову. А що це за дві жінки? Думайте. Можливо, ми згодом зробимо проєкт, де ми говоритимемо про українські новотвори, які мають авторство, а не просто про всі слова. Але це інша тема. Це так, by the way, як сказали би англійці, септо між іншим. Отже, за два десятиліття, 1941 року, інший чоловік, американський письменник-фантаст, який називався Айзек Азімов, а насправді жид з походження, Ісаак Юдавіч Азімов, народився він у Білорусі. Він вдихнув у цей чеський новотвір друге дихання, так як дві пані вдихнули дихання у слово «мрія» від Михайла Старицького. А тут знайшовся Азімов. Він написав оповідання «Брехун Боже». У нас що не здихне, то збрехне, правда? Про антианглізм фейк ми з вами робили програму. Так от, він видав оповідання «Брехун», де запропонував перше – похідне, а це дуже важливо, коли від слова утворюються похідники, це означає, що воно починає жити в системі, воно множиться, розплоджується, як квітка, яка не самотня, а має родину. Отже, він вперше запропонував термін «роботікс». Що це означає? Це синтез робота і техніки, септо робототехніка. І напрацював три закони робототехніки, септо обов'язкові правила поведінки для роботів. До цього ж письменників цікавили роботи як нікчемні істоти, одухотворені, але бридкі, механічні, без душі, хоч з тілом, які повстали проти людей. У нас зараз те саме. Війна роботів із духовними людьми. Роботи поки що перемагають. Але що для нас, панове, важливо з'ясувати? А для нас ще важливо з'ясувати, чи це слово «робот», яке запропонували брати Чапика, пов'язані з нашим словом «робота». Звісно, що так. Етимологія слова «робота» сягає праслов'янського «орбіті». Це реконструйована форма, тобто відтворена за логічними законами фонетико-морфологічними. Форма орбіті означає працювати не просто, панство шановне, а працювати на когось. Це гидко. Працювати на когось. Похідне від орб. А що означає орб? А орб означає інше слово з трьох букв. Ми взагалі сьогодні говоримо тільки про слова з трьох букв. Означає слово з трьох букв «раб». А старослов'янський раб – це також працювати на когось і комусь прислуговувати. А споріднене воно з давньоверхньонімецьких – арбеїт – робота, тяжка робота, нужда, робота, яка ще й не дає плоду. Це сумно. Середньоверхньонімецьке – теж ербіт. Нижньоверхньонімецьке – ербіт – робота. Готське – арбайпс – робота, нужда. Натомість, що ми маємо у споріднених мовах – слов'янських. У білоруській маємо рабіць. У давньоруському – давньоруський, тобто стародавньоукраїнській мові часи руси. Маємо поневолювати, перетворювати на рабів.
Працювати, виконувати тяжку роботу. У польській маємо робіць – робити. Чеські маємо робіті. Словацькі маємо робіть. Нижньолужицьке – робіщ. Болгарське – роботя. Працюю, обробляю землю. І сербо-хорватське – рабити. Наголос на першому складі. Уживати, користуватися, використовувати. Використовувати когось. Етимологічний словник руського язика, який для них уклав Фасмер, бо то такі дебіли, що вони нічого свого не мають. Так от у словнику Фасмера ми читаємо, що робіть – це роб, а роб – це раб, це невольник, як написав німець для московитів. То хто ж таки, завершуємо нашу довгу бесіду сьогодні, то хто ж таки боти? Сьогодні в інтернет-просторі, що пройшли таку довгу еволюцію від чеського робота до насправді праслов'янського раба, так, і усіченого утворення від робота роб, від робота бот. Боти – це автоматизовані програми, які залишають зазвичай ті самі коментарі під нашими дописами. Боти атакують передусім публічних діячів. Боти – це основний інструмент в руках тої чи тої політичної сили або того чи того бізнес-обґрунтування, угрупування з певною корисливою метою. З метою вплинути на суспільну думку – це раз. З метою змінити суспільну думку на користь тої чи тої політичної сили, того чи того бізнес-угрупування. Отже, боти – це бридкий інструмент в руках тих, що володіють засобами масової інформації. Вони впливають на безликих, на нікчемних, на рабів, на ніяких, на тих, які не вміють думати, аналізувати, робити свої висновки, читати, заглиблюватися, спілкуватися не з рабами, які навколо них, а спілкуватися з високодуховними, самодостатніми, сильними, вільними людьми, які ніколи не припинять війни з ботами, себто роботами. Ці, які маніпулюють через роботів, постворювали вже навіть свої ботоферми. Маємо ще одне фантастичне утворення, себто метафоричний, лексичний, складний похідник, утворений від робота плюс ферма, яка асоціюється з твариночками, які, на мою думку, тепер навіть краще думають, ніж ті, які обирають придурків до влади. Отже, шановне панство, робимо висновок. Еволюція чеськомовного, індивідуального новотвору чи особистісного, як гарно, новотвору від братів Чапиків. Слава братам Чапикам! І нема чого англійцям привласнювати їхнє слово і казати, що то є їхнє. Не ваше це, чуєте? Англійці і американці. Отже, новотвор від братів Чапиків «Робота», «Робот від робота» свідчить не лише про семантичне розширення цієї лексичної одиниці під впливом розвитку, увага, технічної думки і під впливом суспільних процесів, дуже часто деградаційних, непрогресивних, себто відступницьких, але створення одного лексичного похідника бот в англомовному інтернет-просторі в 60-х роках 20-го століття. Ось така еволюція. Можливо, це моє припущення. Можливо, висока продуктивність слова «бот» в англійському середовищі підсилена другим омонімним значенням «бота» як шкідника, паразита. А що таке паразит? Паразит – це слово грецького походження, а нашою мовою – фантастично. Означає підхлібник, означає, перепрошую, не підхлібник, бо підхлібник – це підлиза, а означає нахлібник, бо нахлібники живуть коштом чужої праці і чужих досягнень, гарцюючи на сторінках неугодних комусь публічних осіб. Зокрема, такі гарцюють і на моїх сторінках. Увага! Будьте пильні! Ботів слід відрізняти від тролів. Ми говорили, що приймаємо тролів у наш синонімний ряд, тому що це скандинавська мітологія. Приймаємо ботів у наш синонімний ряд також, тому що слово «бот» – це усічення від слова «робота», а робота походить від раб. Так от, не будьте рабами чиїхось ідей, а працюйте у своє задоволення. І ще пам'ятайте, що крім слова «робота» тяжкої і виснажливої, ми маємо слово «праця», від якої ми отримуємо максимальне задоволення і ще й великі результати. Ось така історія про маленьке слово в
з трьох боку. Але життя його, як бачите, дуже з великими перипетіями заходило в інтернет-простір. Вміємо розпізнати, де боти, а де справжні люди. Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі наступного понеділка в наступному протианглізмі. Який ще це буде протианглізм? Це вже як захоче моє серце. До зустрічі!